Фермери сьогодні не можуть продати свій врожай. Той врожай нічого не стоїть. Що зробив би я? Я б викупив би врожай фермерів цей і роздав би тим, хто його потребує. Фермери не можуть з одної сторони продати свій врожай. Мільйони людей не можуть купити кіло огірків, тому що в них немає за це грошей. Так візьміть, купіть, викупіть врожай фермерів по нормальній ціні і віддайте даром, віддайте тим, хто не їв тих огірків роками. Хай люди з'їдять городину свіжу.